Пам'яті Богдана Ступки на сцені людства у Черкасах Національний академічний театр імені Івана Франка презентував прем'єру «Чеховської чайки». Над нею працював сам художній керівник театру Богдан Сильвестрович, але завершити її метру так і не судилося. Для творчого колективу театру продовжити розпочати Богданом Ступкою стало справою честі. Побачене зворушило глядачів до сліз. Ольга Скорик далі. Шостий театральний день міжнародного фестивалю «Сцена людства» увінчався виступом столичних гостей. Національний театр імені Івана Франка завжди з радістю відгукується на запрошення взяти участь у міжнародному театральному фестивалі «Сцена людства». І недарма наш театр жодного разу не пропустив. Ось ми вже сьогодні восьмеро, восьмий раз. Ми представляємо останню нашу прем'єру, яка відбулася в лютому місяці цього року. Це «Безсмертна чеховська чайка». З-поміж усіх прем'єр цього сезону, за словами акторів, цей спектакль знаменний, адже присвячений пам'яті художнього керівника і великого артиста Богдана Ступки. Він мріяв поставити власну версію легендарного твору. Він ще лежав у лікарні і він зателефонував Кузьменку Делінде, режисеру-постановнику в театр, і сказав такі слова, а вони вже облетіли всю Україну. «Валентин, давайте з вами поставимо нашу чайку». Я з режисером їздили в Феофанію до нього в лікарню, і там репетирували декілька разів. Ну, він вже не рухався, не ходив, ну, ми тексти пропрацьовували, якісь речі обговорювали, і було, ми були сповнені надії, і він так само, що він зіграє. Спеціально для хворого Ступки у виставу ввели візок, та зіграти Богдану Сильвестровичу так і не судилося. Замість нього роль статського радника Соріна блискуче виконав народний артист України Лесь Задніпровський. Проте візок зі спектаклю не прибрали. Вже тисячі віків, як земля не носить на собі жодної живої істоти. І цей бідолашний місяць даремно засвідчив свій ліхтар. На луг вже не прикидається з криком журавлі. Хрущів не чути в липу в гаях. Холод. На черкаській сцені зірковий акторський склад. Грають і обидва Ступки – син та онук Богдана Сильвестровича. Дмитро виконує одну з головних ролей молодого драматурга з трагічною долею Костянтина Трєплєва. Чайка пов'язана дуже тісно з моєю сім'єю, тому що мене і дідусь грав Трєплєва, і тато грав Трєплєва. Потім так сталося, що коли в нас була дипломна вистава, коли ми вчилися в університеті театральному, то ми теж 5 років розбирали чайку. І в нас було дуже багато цьому присвячено часу, і була дипломна вистава, і так склалося, що тепер я граю Трєплєва на національній сцені театру імені Івана Франка в Києві. У залі аншлаг, глядачі в захваті. Я впервые на театральном фестивале, мне очень понравилась тогда игра актеров, хотя я считала, что на украинском языке спектакль восприниматься не будет. Ну просто это как, ну, ощущение очень хорошее, какое-то такое одушевленное. Просто испытываешь какой-то восторг. Очень нравятся эти спектакли, очень нравится других актеров смотреть, нравятся новые лица, новые формы, новые спектакли, новые, не обязательно привозить. И нравится классика, когда хочется увидеть то, что ты знал в детстве, что ты учил в школе. Все нравится. Упродовж 10 хвилин зворушена публіка зі сльозами на очах аплодувала стоячи. Ольга Скорик, Віктор Наточий, Віка новини.